Новини. Стрий попрощався з відомим волонтером, атовцем та депутатом Стрийської міської ради Ростиславом Тищенком. В останню дорогу справжнього патріота прийшли провести рідні, побратими, друзі, знайомі та колеги. Церемонія прощання відбулася в церкві Благовіщення Пресвятої Діви Марії та в костелі Різдва Пресвятої Богородиці, яку Ростислав разом з сім'єю відвідував останніми роками. Поховали воїна на Стрийському кладовищі. У Ростислава Тищенка залишилися мама, дружина, син та донька. Низький уклін тобі, великий стриянине. Твоє добре серце та справжній патріотичний дух назавжди залишаться у нашій пам'яті. Вічна і світла пам'ять. Стрийська міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Приєднуємося до цих співчуттів. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Війна триває, страшна, кривава і жорстока. Щодня забирає кращих синів України, краде землі і майбутнє українців. Не маємо права ні на мить забувати. Відтепер у центрі міста стоятиме мовчазна інсталяція «Простріляний автомобіль з передової». Війна триває. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Львівобленерго пропонує роботу для інженерів-енергетиків, електромонтерів та водіїв. Львівські енергетики запрошують приєднатися до свого колективу. Це шанс для усіх, зокрема внутрішньопереміщених людей, отримати місце праці в енергетиці. Львівобленерго гарантує своїм працівникам вчасну виплату заробітної плати, соціальний пакет, відпустки, преміювання за ефективність у роботі, лікарняні, створення безпечних умов праці, сучасні форми навчання в системі підвищення кваліфікації. Робота можлива як у Львові, так і в районах Львівської області. Дізнатися детальніше про вакансії та надіслати резюме можна на сайті «Львівобленерго» за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради. Додаткову інформацію про працевлаштування у «Львівобленерго» можна отримати за телефоном 050 317 30 32 050 317 30-32. Номер доступний для дзвінків, а також повідомлень у Телеграм. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Не втомлюємося дякувати нашим друзям з міста побратима Дюрина, які постійно нас підтримують та допомагають. Вихідними у Стрий приїжджав Герхард Сюр, відвідав дитячу лікарню та паліативне відділення, привіз продукти харчування та іграшки дітям. Також відвідав стрийську пожежну частину, ознайомився з роботою надзвичайників та подарував пожежникам комплект спецформи для випробування. Ще 200 таких комплектів уже завантажено до загального вантажу і чекають відправлення у Стрий з Дюрина. Опікується допомогою Україні наш багаторічний друг Едвард Шульц за підтримки місцевої влади. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Як ми уже повідомляли, від п'ятниці 1 липня пільговий проїзд у громадському транспорті Стрийської громади здійснюється виключно при наявності електронного квитка. Пенсійні та пільгові посвідчення для безкоштовного проїзду у маршрутці не діють. Електронна система оплати проїзду запрацювала на всій території Стрийської громади. Тепер кожна поїздка пільговика буде фіксуватися завдяки ручному валідатору, який щитуватиме інформацію про пасажира від електронної картки. Нагадаємо, отримати її можна в Стрийському центрі надання адміністративних послуг. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Виготовлення електронного документа є безкоштовним. На сьогодні на руки уже видали близько 11 тисяч електронних квитків. Рішенням сесії Стрийської міської ради до переліку осіб, які можуть користуватися безкоштовним проїздом, додано ще 5 категорій, яких немає в базі ЄДАРП. Це батьки, опікуни дітей з інвалідністю при умові, що діти з інвалідністю перебувають на обліку в ЄДАРП. Особи, які отримують пенсію за вислугою років, тільки ті особи, які досягли пенсійного віку та розмір пенсії яких не перевищує податкової соціальної пільги станом на 1 січня 2022 року – 3470 гривень. Мешканці територіальної громади, які досягли пенсійного віку та отримують тимчасову державну
державну соціальну допомогу. Непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Мешканці територіальної громади, які досягли пенсійного віку та отримують тимчасову державну соціальну допомогу особі, яка не має права на пенсію. Мешканці територіальної громади, які досягли пенсійного віку та отримують тимчасову державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також, окрім маршруток, які здійснюють перевезення по території Стрийської територіальної громади, до пільгового списку додали ще 17 маршрутів, що курсують за межі Стрийської територіальної громади. З переліком можна ознайомитися на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. У виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» пройшов вечір пам'яті знаної стриянки Ірини Ольшанської, заслуженого майстра народної творчості України, багаторічної голови Стрийського клубу вишивальниць при літературно-мистецькому об'єднанні «Хвилі Стрия», першої голови Стрийської міської організації «Союз українок», непересічної, неординарної особистості і просто чудової жінки. До 25-річчя її відходу у вічність. Організатор заходу, науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Ханик прикрасила вечір спогад чудовою виставкою вишиваних робіт самої Ірини Михайлівни, членкині клубу вишивальниць літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», які вони люб'язно надали для проведення заходу, та внучки пані Ольшанської Ірини Козаке, що, продовжуючи справу бабусі, сама постійно освоює і вдосконалює різноманітні техніки вишивання та шукає нових цікавих рішень у вишивках. А розпочався захід виконанням пісні «Ой, у лузі червона калина» багаточисленою родиною Ольшанських, яка зібралася на вечір пам'яті – мами, бабусі, прабабусі, прапрабабусі – у чудових вишиванках власної роботи, привізши з собою твори, виконані самою Іриною Михайлівною і створивши в залі чудову ауру пам'ять мисткині, яку підсилив прекрасний прижиттєвий портрет цієї надзвичайно красивої аристократичної жінки авторства її онука Володимира Стасенка, тоді молодого художника, а нині заслуженого діяча мистецтв, професора кафедри дизайну Львівської національної академії мистецтв та Львівської політехніки. Були на зустрічі дочка Ірини та Володимира Романа, її син, онук пані Ірини та пана Володимира, теж Володимир, названий так на честь дідуся, внучка Ірина, названа на честь бабусі, та внучка Леся, доньки старшої, дочки Дарії, правнуки Марко, Наталія, Оля та праправнуки Данилко, Нестор, Меланія, Соломійка і Даринка. Спогадами про батьків, коментуючи слайд-фільм про них, поділилася донька Ольшанських Романа. Розповідали про бабусю і її онуки Володимир Стасенко та Леся Сидорик. А ще й ділилися планами на майбутнє, у яких видання книжки «Мережками долі» до 110-річчя від дня народження Ірини Ольшанської, що його відзначатимемо наступного року. Організація виставки творчих робіт родини Ольшанських, яка планується у рідному Стрию. До речі, подібна виставка уже експонувалася в нашому місті у 1994 році. Отож, ідею повторити такий захід з радістю підхопили і стрийські музейники, і члени родини. Ірина Ольшанська та її чоловік Володимир залишилися у пам'яті стриян зразком ідеального подружжя, людьми глибокої вродженої інтелігентності і високої культури, справжніми патріотами, українцями з великої букви, інтелектуалами і чудовими професіоналами. Про це говорили на зустрічі заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зеновія Ханас, краєзнавець, викладач університету третього віку Таїсія Гайдукевич, ведуча заходу науковий працівник музею Романа Савчин, колишній працівник відділу культури Стрийської міської ради, донька відомої стрийської вишивальниці Ірини Боднар, Ярослава Боднар-Левицька, з ініціативи якої свого часу було подано клопотання про присвоєння Ірині Ольшанській почесного звання заслуженого майстра народної творчості України, а також викладач гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Ольга Савчин, яка сама з доброї руки Ірини Ольшанської стала в гімназії викладачем з народних ремесел та продовжила
справу мисткині, видавши книжку «Вишиванки від панянок». Згадували про закоханість у вишивку пані Ірини, про популяризацію нашого українського автентичного вбрання ще у ті далекі радянські часи, про її виступи у школах та училищах міста з популяризацією вишиванок, про презентації української ноші «Краса і мода», які презентували українську вишивку в сучасному одязі та прищеплювали смак до неї, про неперевершений смак і високу вимогливість пані Ірини до вишиваних речей, зокрема до підбору кольорів, самих орнаментів, техніки і акуратності виконання вишивки, про щиру готовність завжди поділитися секретами вишивання, а ще про туристичний талант цієї чудової пари, закоханість подружжя у рідний край, що його прищепили не одному поколінню стриян. Прикрасив захід чудовий міні-концерт, який приготували та подарували присутнім на вечорі пам'яті представники чотирьох поколінь нащадків Ірини та Володимира Ольшанських і слухачка університету третього віку Марія Радванська. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Студія «Арт-практика» університету третього віку продовжує працювати над проєктом «Оберегова хустинка». Ольга Савчин, керівник клубу вишивальниць, показує різні техніки та дає поради, як обрати взір. Заняття проходять по понеділках о 16-й годині в музеї Ольги Бачинської. Виставка готових робіт буде представлена на святі Святої Варвари. Запрошуємо стриян приєднатися до даного проєкту «Музей Ольги Бачинської, вулиця Валова, 6». І про волонтерство. Йдеться про волонтерський фонд гурту «Кулі». На побажання волонтерки Наталії Луковської проводили закупку запчастин для ремонту автомобіля для Стрийської територіальної громади. Треба було оплатити за масло, фільтри та дещо інше. Однак платити не довелося. Власниця магазину «Пасад», що у Стрию, Тамара Бабанчук, сама виявилася щедрим волонтером і жертводавцем. Запчастини на суму 2950 гривень були просто подаровані для потреб ЗСУ. І такі більші чи менші пожертви Тамарою робляться уже давно, від початку війни. А ще пані Тамара просто цікава людина, яка давно захоплюється екстримом. Зокрема, вона є інструктором з альпінізму та вправною мотогонщицею. З такими людьми Україна обов'язково переможе. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У церкві всіх святих українського народу з благословення отця Івана Барабаша для діток організували літній табір. Під керівництвом монахині, під наглядом батьків і рідних, діти граються в ігри, співають, долучаються до Божого Слова, а увечері йдуть додому переглядати кольорові сни. А ми ще раз нагадуємо про те, що у Стрийському відділі обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області почала діяти нова гаряча лінія. Консультації з питань пенсійного забезпечення можна отримати за телефонами гарячої лінії 5-25-83 та 5-83-14. 5-25-83 та 5-83-14. Телефон гарячої лінії Стрийського відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Код 03245. Отож, 03245 5-25-83 та 03245 5-83-14. Гаряча лінія – засіб оперативного телефонного зв'язку, який дозволяє оперативно отримати змістовні кваліфіковані відповіді на актуальні запитання.